А зараз тема нашої розмови буде письмове віднімання. Отже, письмове віднімання нам потрібно застосувати до двох прикладів. Перший – 905-704. Для того, щоб виконати письмове віднімання, нам потрібно правильно записати, кажуть, у стовпчик зменшуване, а під ним від'ємник. Зменшуване – це число 905, від'ємник – число 704. Як від'ємник потрібно записати? Розряд під розрядом. Одиниці, десятки, сотні. І виконати віднімання в кожному розряді. 5 мінус 4 – одна одиниця в розряді одиниць. 0 десятків мінус 0 десятків – 0 в розряді десятків. 9 сотень мінус 7 сотень – маємо 2 сотні. Отже, різниця 905 мінус 704 дорівнює числу 201. Переходимо до другого прикладу. Аналогічно. Зменшуване 245. Від'ємник число 210. Звертаю увагу, число 210 закінчується цифрою 0, але ця цифра знову ж таки повинна бути в своєму розряді. Тепер виконаємо порозрядне віднімання. Одиниці мінус одиниці, 5 мінус 0 – 5, десятки мінус десятки, 4 мінус 1 – 3, сотні мінус сотні – 0, але 0 – перша цифра в записі числа, вона не пишеться. Тож, дана різниця дорівнює числу 35. Наступне завдання. Знайдемо різницю. Різниця чисел 760 та 471. Отже, виконувати дану дію буду письмово. Тому зменшуване 760 запишу першим числом. Під ним запишу від'ємник. Розряд під розрядом. Це дуже важливо пам'ятати, виконуючи дію віднімання. А тепер виконуємо дію в кожному розряді. 0 одиниць мінус 1 одиниця. Таке віднімання виконати неможливо. Тому ми маємо позичити, кажуть, в наступному розряді десятків одну одиницю. Отже, один десяток – це 10 одиниць. Тоді від 10 одиниць віднімаю одну одиницю, маю 9. Переходжу до віднімання в розряді десятків. Було 6 десятків, але 1 десяток я позичила. У мене тут залишилося вже 5 десятків. Тому 5 відняти 7 неможливо. Я позичаю 1 одиницю в наступному розряді, тобто в розряді сотень. В розряді сотень 10 десятків. Та ще 5 десятків, які в мене залишились в цьому розряді, тож я буду від 15 десятків віднімати 7 десятків. 15 десятків мінус 7 десятків дорівнює 8 десятків. От 8 десятків я записую вже у відповідь. Наступний крок. 7 сотень. Одну сотню позичили. Залишилось 6 сотень. 6 сотень мінус 4 сотні маємо 2 сотні. Отже, дана різниця дорівнює числу 289. Тобто 289. Завдання виконали. Виконаємо наступне завдання. Маю 7834. Від цього числа потрібно відняти частку чисел 100 та 4. Звичайно, першу дію виконуємо множення або ділення. В нашому випадку ділення, тож 100 поділимо на 4. Це буде число 25. Отже, мені потрібно від числа 7834 відняти число 25. Це не складне завдання, але я пропоную виконати його письмово. Отже, запишемо зменшуване першим, а від'ємник підпишемо під зменшуваним розряд під розрядом. У від'ємника є лише два розряди – одиниць та десятків. Тож, під одиницями в мене буде цифра 5, під десятками цифра 2. Виконую порозрядне віднімання. 4 одиниці мінус 5 одиниць.
Таке віднімання виконати неможливо, тому позичу у десятках. Один десяток. Маю тоді в розряді одиниць, один десяток та плюс 4 одиниці, які тут були. Тож маю вже 14 одиниць. Від 14 маю відняти число 5. 14 мінус 5 дорівнює числу 9. Це вже в мене буде відповідь. Або іншими словами, кількість одиниць в розряді одиниць. Три десятки зменшили на одиницю. Маємо два десятки. Тому 2 відняти 2 дорівнює 0. В розряді сотен залишається число 8 або цифра 8. В розряді одиниць тисяч число 7. Отже, 7809 – це відповідь даного прикладу. 7809. Завдання виконали? Виконую обчислення. 3207 відняти – добуток двох чисел – 18 та 5. Звичайно, першою дією виконуємо дію множення. Мені потрібно 18 помножити на 5. Отже, 18 помножити на 5 – знайти даний результат можна усно. 10 множу на 5 – це буде число 50, я його пам'ятаю, але запишу, щоб вам було очевидно це, наглядно. Та 8 помножити на 5, 8 одиниць помножити на 5 одиниць – це число 40. Тому 18 помножити на 5 – це число 90. Тоді від 3207 мені необхідно відняти число 90. Пропоную виконати дане віднімання письмово. Зменшуване 3207 записую першим, а от число 90 – це від'ємник. Записую правильно, розряд під розрядом. 9 десятків, 0 одиниць. А тепер виконую віднімання в кожному розряді. 7 одиниць мінус 0 одиниць. Відповідь – 7. 0 десятків мінус 9 десятків виконати неможливо, тому позичу 1 сотню, а тепер міркую. 1 сотня – це 10 десятків. Тепер в розряді десятків у нас 10 одиниць. Тепер від 10 десятків віднімаю 9 десятків. Залишається 1 десяток. В розряді сотен було число 2, тобто 2 сотні, але 1 позичили, залишилась 1 сотня. А в розряді одиниць тисяч число 3 залишили незмінним. Отже, результат даних обчислень такий – 3117. Завдання виконали. А зараз знайдемо різницю трьох багатоцифрових чисел. 67953 відняти 34378 та відняти 3553. Отже, виконаємо ці дії поступово. Перша дія і друга дія. І виконаємо, звичайно, ці різниці письмово. Перша дія 67953 відняти 34378. Ми записали зменшувана та від'ємник розряд під розрядом. Тепер виконаємо віднімання в кожному розряді. 3 мінус 8 відняти неможливо, тому з 5 позичаю 1 десяток, і тоді в мене 13 одиниць мінус 8 дорівнює 5 одиниць. В розряді десятків замість числа 5 в мене залишилось число 4. 4 мінус 7 відняти неможливо, тому позичаю 1 сотню, і тоді в мене в розряді десятків вже буде число 14. 14 мінус 7 дорівнює 7. В сотнях замість 9 залишилось число 8. 8 мінус 3 дорівнює 5. 7 мінус 4 – 3. 6 мінус 3 – 3. Отже, результат першої дії – 33575. Тепер від цієї різниці маю відняти 3553, тобто виконати наступне письмове
піднімання. Зменшуваним виступає число 33575, а від'ємником число 3553. 3553 підписую під зменшуваним, розряд під розрядом і виконую віднімання в кожному розряді. 5 одиниць мінус 3 одиниці – 2 одиниці. 7 десятків мінус 5 десятків – 2 десятки. 5 сотен мінус 5 сотен – 0 сотен. 3 одиниці тисяч мінус 3 одиниці тисяч – 0. Та 3 мінус 0 – це вже десятки тисяч, буде число 3. Отже, я стверджую, що маємо відповідь 30 тисяч – 22. Завдання виконали.